Напружена ситуація на фронті. Минулої доби на Луганщині загинув український захисник. А бойовики і далі атакують мирних жителів. Обстріляли хутір Вільний. Один снаряд злетів на подвір'я жінки. Дивом обійшлося без жертв. Репортаж з передової. Атака російських бойовиків на мирних жителів Донбасу триває. Вчора зранку окупанти обстріляли житлові будинки хутора Вільний. Це Луганщина. Хутір входить у селище Золоте 4. Один зі снарядів летів у подвір'я жінки, яка опікується старенькими та маломобільними сусідами. Штаб ООС повідомляє про обстріл будинка з гранатомета. Життя жінки врятували буквально 10 хвилин. По счастливому стечению обстоятельств, за 10 минут до попадания мины Ольга уехала из своего дома в другую часть Золотого, в ближайший работающий магазин за продуктами для подшефных пожилых людей. По возвращению домой она увидела воронку в своем дворе. Так как в момент попадания снаряда она с супругом находилась в магазине, все остались живы. В ходе попадания мины в доме Ольги было повреждено остекление окон и кровля. Стараються стріляти чітко, але ну, тобто, їм цього не вдається. То, що вони попадають по населеному пункту, так як ми тут стоїмо. І все, ну тобто недольот, перельот, і от тобі і в хату. Загалом Луганщина вчора була в епіцентрі бойових дій. На цій ділянці фронту внаслідок обстрілів загинув один український армієць. Поруч з Оріховим терористи гатили з мінометів. Там поранений один боєць. А захисників Кримського бойовики обстріляли з гармат бойової машини піхоти. Там поранення зазнав ще один військовий. Загалом штаб повідомляє про 21 атаку з боку формувань Російської Федерації. Часто в нас сюди буває, що прилітають міни. Вихід і приход був швидкий. Між виходом і розривом короткий промежуток часу. Тобто він стоїть тут рядом. Тим часом в окупованій частині Донбасу заявляють вже про 20 випадків зараження коронавірусною інфекцією. Лише в Донецьку за одну добу кількість інфікованих зросла майже вдвічі – з 7 випадків до 13. Всі нові пацієнти прибули з Москви. Але в окупаційній адміністрації інші проблеми. Там вирішили попри все 9 травня влаштувати масове зараження та провести парад перемоги. Дійсно, вопрос важний, який хвилює нас абсолютно всіх, тому що для нас особенно в 75-ю годовщину важно провести парад, и я вам скажу, что решение будет приниматься в самое последнее время. То есть я пока склоняюсь к тому, что мы должны его провести, несмотря ни на что. Тим часом в окупованому Луганську злодії налагодили новий вид шахрайства. Там під виглядом соціальних працівників або волонтерів грабують пенсіонерів. Шахраї заходять додому до стареньких під приводом дезінфікувати приміщення або з пропозицією купити продукти і влаштовують грабунки. Володимир Михайлов, Артур Турович, «Факти ICTV».